17-18 листопада в Хмельницькій та Вінницькій областях сталося дві трагічні події, які забрали 10 життів. На жаль, кількість нещасних випадків за участю дітей, які навіть перебували під наглядом батьків, зростає. Саме тому такі ситуації спонукають рятувальників постійно проводити рейди у сім'ях, які перебувають на обліку в складних життєвих обставинах. Так, 19 листопада представники ДСНС спільно зі службою у справах дітей, виконавчого комітету Балаклеївської сільської ради та комунальним закладом, центром надання соціальних послуг, провели спільний масштабний рейд в адміністративних межах Балаклеївської ОТГ. Відвідали 7 сімей, які виховують 17 дітей та перебувають на постійному контролі. Вогнеборці нагадали про правильне використання електронагрівальних пристроїв та про заборону використання саморобних електрообігрівачів. Під час огляду домівок ДСНСники наголосили на необхідності ремонту та чисток димарів пічного опалення. Наголосили, що не можна допускати до експлуатації несправні печі. Потрібно систематично перевіряти їх на цілісність і в жодному разі не користуватися конструкціями, які мають тріщини. Розповіли й про елементарні заходи, які, на жаль, дуже часто мешканцями приватного сектору порушуються. Зокрема, забороняється сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Не можна розташовувати горючі речовини перед піччю, закріплювати на димових трубах антени телевізорів, радіоприймачів тощо. Також рятувальники зауважили, що до непередбачуваних наслідків може призвести розпалювання печей легкозаймистими та горючими рідинами. Окрім того, співробітники служби порятунку попередили селян про небезпеку перенавантаження електросистеми будинків, адже це також може спровокувати займання. Під час заходу рятувальники роздали громадянам та їх дітям пам'ятки та листівки інформаційного характеру на протипожежну тематику.